В рамках всеукраїнської екологічної акції «Не рубай ялинку» на базі науково-дослідної лабораторії «Екологія і освіта» природничо-географічного факультету Уманського педуніверситету з ініціативи професора Світлани Совгіри та доцента Ганни Гончаренко проведено вже традиційну виставку альтернативних ялинок. Ми залучаємо наших студентів до цієї роботи – виготовити ялинку з підручного матеріалу. Це з матеріалу побутових відходів, харчової промисловості, технічної промисловості, тобто все те, що нікому не потрібно, ми виготовляємо з його ялинки. У Вінниччині багато є шкіл, де наші випускники працюють, і вони роблять отакого типу альтернативні ялинки. Отакі ялинки дають можливість поставити в себе на столі, любуватися, милуватися нею і таким шляхом використовувати її в побуті. Акція організовується вже четвертий рік поспіль. Її мета – популяризувати використання альтернативних новорічних композицій, щоб зберегти живі хвойні дерева, переконати громадян України відмовитись від передноворічного вирубування хвойних дерев. Дуже приємно, що багато студентів виявили бажання долучитися до новорічних експериментів створення альтернативи запашному деревцю. Серед авторів, представлених на виставці робіт, студенти природничо-географічного, економічного факультету та факультету професійної технологічної освіти. Котрі оригінально підійшли до справи. Їх декоративні роботи вражають різноманітністю технік та креативністю ідей у створенні новорічних красунь. Представлені на виставці альтернативні ялинки згруповані в три категорії. Перша – економічно-рентабельні дизайнерські ялинки. Друга – ялинки з використанням харчових продуктів. Тут були і цукерки, макарони, цукор, зерна кави та багато іншого. Третя – це витвори з вторинних матеріалів – відходи паперу, клею, тканини, ниток, скла, пластику і так далі. Цьогорічна виставка довела, що з кожним роком фантазія студентів розвивається все більше. І можна тільки уявити, які ялинки нас чекають наступного року.